прийняв рішення щодо цін на тепло та електропостачання, якими вони будуть. У Чортківській громаді київський підприємець відкрив швейний цех та найняв місцевих кравчинь. Коли лікар не зайнятий, на позиціях все нормально. Хірург Володимир Лісовський з Тернопільщини змінив кабінет на окопи. Ціни на газ та електропостачання за травень не змінюються. Про це розповіла начальниця обласного управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Софія Близнюк. За її словами, уряд продовжив пільгову ціну на електропостачання для населення до 31 травня цього року. Вартість залишається електричної енергії та сама. Хто споживає до 250 кВт, це є 1 гривня 44 гривень, а хто споживає понад 250 кВт, це 1 гривня 68 гривень. Ціна на газ залишиться фіксованою довше. Тариф 7 гривень 96 копійок за один кубічний метр не змінюватиметься впродовж наступного опалювального сезону. Тобто до 1 травня 2024 року, розповіла Софія Близнюк. Уряд утримує вартість палива на довоєнному рівні. Зараз населення буде отримувати природний газ по тарифному плану фіксований. Це тарифний план, який фіксує цих самих 7,96. Період дії цього тарифного. 50 флісових курток на день шиють місцеві кравчині в одному з сіл Чортківської громади. Тиждень тому тут запрацював швейний цех на 18 робочих місць. Усі кравчині на підприємстві місцеві та з довколишніх сіл. Кажуть, знайти роботу їм раніше було проблемою. Дівчата заінтересовані, хочуть шити, не хочуть нікуди їхати взагалі. Заінтересовані, щоб працювати тут на місці. Взагалі не хочуть виїжджати ні на Польщу, ні нікуди. Перевіряємо, та, щоб та, якісно, щоб строчки сходилися до міліметра, все, що було без браку. Доставляють всі крої готові, ми тільки тут шиємо. Працівниця Надія Стасишин розповідає, має досвід пошиття військової форми. Раніше працювала за кордоном. Майстер верхнього одягу. П'ятий розряд. Ком'єри пришиваю. Ну і так, якщо там треба переробити, то перероблю. Ну і вже сортую, вже того, якщо брак, то або завертаю, або сама справляю, бо думаю, щоб дівчата вже працювали. Кравчиня Ольга Солтис каже, досвід має невеликий, але швидко вчиться. Ми тільки перший місяць почали шити, то ще дуже складно, але помаленьку воно вже йде. Я шию рукави, до рукавів пришиваю цей балон. То, що матерія тягнеться, а так воно все нормально шити. Їхній робочий день триває 8 годин, працюють з понеділка по п'ятницю. Робочий графік їй підходить, розповідає кравчиня Світлана. Колектив у нас дружний, молодий в основному, веселий. Жінки сподіваються, що у флісках, пошитих їхніми руками, захисникам буде зручно. Щоб вони повернулися всі живі і здорові. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Сальва – позивний тернопільського хірурга Володимира Лісовського. Більше року він не в своєму кабінеті головного лікаря районної лікарні, а на передовій рятує життя бійцям. Щось всередині просто так обірвалося, певно, 2-3 ночі не спав. Зовсім дивився стелю і зрозумів, що це війна батьків, а не дітей. Що я мушу йти на фронт, тому що не йшли мої діти, хоча в мене там дочки. Це мій обов'язок і конституційний. Обов'язки головного лікаря передав заступнику і 26 лютого став у чергу до військкомату. Коли через кілька днів був офіційно заснований 16-й окремий стрілецький батальйон ЗСУ, Володимир Лісовський пішов туди медиком. Були прориви на Запорізькому напрямку, нас в Дніпрі розвернули, це вже тільки тепер ми знали, що туди, і зразу кинули на першу лінію. Обстрілювали день і ніч, постійно. Із С-300 прилетіло 4 в наш один місце дислокації. Володимир Лісовський каже, найгарячіше на Запорізькому напрямку було весною-літом минулого року. Маленька така. Найчастіше медики в батальйоні мають справи з різними захворюваннями бійців, а не з бойовими пораненнями, каже Володимир Лісовський. Хребет і коліна рвуться, меніски, дуже йшли дощі, і там ґрунт надзвичайно такий жирний і дуже слизько. А вночі, коли падають, травмуються коліна. Хребти, пішло загострення всіх оцих спондилоартрозів,
кажуть в народі, остеохондрозів, бронік. З броніком, там ще з автоматом 22-24 кілограми, скокнув окоп, коли обстріл. Нагрузка на хребет, і раз, другий, третій, сильні болі, знову загострення йде. Із бойових травм найчастіше трапляються контузії, на другому місці – уламкові і кульові поранення. У мене був випадок, не можу все розказати. Наскрізь пройшло дві кулі, не зачепило ні одного важливого органу, ні кровотечі, нічого. Володимир Лісовський заходить в районну лікарню. Дорогою до його кабінету – фото колег-лікарів, які також пішли на війну. Це наші працівники, які дехто служив, дехто ще служить. Лікар-анестезіолог, лікар-хірург. І всі на різних напрямках. З Олегом біля госпіталю в Запоріжжі, так чисто випадково ми зустрілися, я привіз бійців, і він також так сконтактували. Ну, защеміло так десь. Почекаємо господа. В кабінеті Володимира Лісовського – пакунки. Лікар розповідає, це медикаменти, які з початку війни допомагають закупити чи знайти друзі та волонтери. Бачите, і бінти, і лейкопластири, і перев'язочний матеріал, вата, от такі шприци, оте, що найбільше. Як вам в кріслі сьогодні? М'яко, заради них і я й пішов. Каже, на передовій дивує вміння бійців сміятися навіть в найважчих обставинах. Жартують, розумієте, тут живіт порвало, а вони жартують, щоб там більше нічого тільки не зачепило, подивіться, чи все нормально. Ну, розумієте, куля торчить десь тут збоку, всі жартують. Каже, я ще біг, я ще там кілометр пробіг, а всі ноги в осколках від гранатомета. Зараз Володимир Лісовський – універсальний лікар. Перші випадки теж думали, що взагалі там інфаркти, бо знаєте що, просто були такі панічні атаки, панічні розлади, але і це навчилися лікувати, виводити з тих атак. Так що війна вчить всього. Володимир Лісовський на кілька днів приїхав до Тернополя. Лікар каже, навіть вдома війна сниться щоночі. Був випадок 12 людей потерпілих, троє поранених, один смертельно поранений. Пам'ять, що він помер, можливо було б щось більше можна зробити. Ну так воно осідає. І війна сниться кожну ніч. Оксана Максимлюк, Андрій Прокоп'єв, Суспільне новини, Тернопіль. Ми робимо пироги з яблуками воїнам і тертий пиріг з варенням. Ми їх нарізаємо такими невеличкими кусочками, складаємося в ящики і відправляємо нашим воїнам. Волонтерам даємо, і вони відвозять вже на передову. Це кулінарна студія тернопільської кондитерки Марії Левенець. Сьогодні тут знову волонтерський день. З 9 ранку волонтери готують для захисників домашню випічку. Леся Цебак працює економістом. Коли є змога, приходить в кулінарну студію. Неможливо сидіти вдома, не допомагати. Жінки не можуть там йти на фронт, хтось, ми маємо сім'ї, а отакі речі, я думаю, приносять якийсь невеличкий внесок в нашу перемогу. Софія Заграй готує пиріжки з яблуками, каже, її улюблені – з вишнями. Дівчина двічі тікала від війни – в 2014-му та в 2022-му році. У кулінарній студії вона волонтерить і водночас проходить практику. Софія – майбутня кондитерка. Допомагаю, як можу. Я з Донецьку. Як почалася війна, я переїхала в Дніпро. І як там почалася війна, я переїхала сюди з батьками. Пиріжки та іншу випічку для військових в кулінарній студії готують вже більше року. Її зорганізувала технологиня приготування їжі Марія Левенець. Каже, почали готувати ще в перші дні повномасштабної війни. Тепер збираються щовівторка та четверга. Перший місяць війни ми взагалі замовлень ніяких не приймали, ми кожен день пекли, крім суботи і неділі. З понеділка по п'ятницю у нас була суто випічка, потім були обіди для переселенців, ми готували різні салати, робили навіть перші страви. Робили, що могли. Люди приходили, долучалися. Ми вирішили пекти спочатку своїх продуктів, пекли булочки, то, що ми вміли найкраще, і передавали для переселенців, вірніше, годували тут і на вокзалі переселенців, передавали на різні організації і передавали також військовим.
Згодом продуктами почали допомагати небайдужі жителі та волонтерські організації. Щодня тоді випікали по 1000 пиріжків. На один день потрібно було біля 50 кілограмів борошна. Підрахувати кількість випічки чи переданих коробок за більш ніж рік не може, каже Марія Левенець. Але навіть коли закінчувалися продукти від волонтерів, готувати не припиняли. Одного разу був такий випадок, що ми вже вичерпалися наші всі фінанси, наші були свої домашні гроші, і ми волонтерили далі. Але поламалась у нас духовка, і духовка дуже сильно поламалась. Хлопці ремонтували, і дуже дорогий вийшов ремонт. Але перед тим, я кажу, Бог просто дав нам одну людину, і він передзвонив до нас, каже, чи ви волонтерите, чи можна вас підтримати фінансово. Кажемо, так, волонтеримо, і вони порадилися, і вони відправили нам $1000. У кожну коробку з випічкою також кладуть слова вдячності та побажання захисникам, а вони, в свою чергу, часто відправляють фото та відео. Дякуємо, благословінь всім, хто за нас переживає, передає, підтримує, а саме більше всім, хто за нас молиться. Останній раз відправляли на Бахмут. Дуже приємно те, що ми теж частинку чогось доброго робимо в цьому світі, підтримуємо наших воїнів так, як ми можемо це зробити. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Язичок. Помісимо тісто. Пе-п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 е. А тепер насмажимо млинців. Язичок широкий. Смачні млинці, губки облизали. Це одне з занять дефектологині з Херсона Людмили Потапової в Озернянському ліцеї. Жінка розповідає, 30 років працювала за спеціальністю в Херсоні. Через війну бракувало спілкування з дітьми. Поки я була в Херсоні, то був ковід, потім оце війна, а потім взагалі було жутко від того, був жах від того, що йдеш по вулицям Херсону окупованого і немає дітей. Ідуть люди, ідуть якісь, які приїхали, дуже багато понаїжджало в Херсон із тої Ростовської області. Ну, воно ж видно, що то не наші люди, а дітей немає. І це було так жахливо, що просто, ну, не передати. А ще людині, яка весь час працює з дітьми. Спілкування з дітьми, каже Людмила Потапова, стало терапією після евакуації з рідного міста. Коли ми сюди приїхали на хутір, у мене, по-перше, таке було просто бажання спілкуватися з людьми, тому що там ми сиділи в квартирах, там ми боялися вийти, десь щось сказати, десь щось цей. От. І перші мої сусіди, в них хлопчик не вимовляв звук «р», я просто запропонувала, дайте, я з ним попрацюю. Люди запитали, скільки коштує. Я кажу, не скільки, я хочу себе вилікувати. От спілкування з дитиною мені принесло, знаєте, якесь таке от і, ну, спокій, те, що тут все буде добре. Людмила Потапова розповідає, в Озернянський ліцей влаштувалася, коли прийшла оформляти племінника в другий клас. Робота відрізняється тим, що це діти шкільного віку, а в Херсоні я працювала здебільшого з дошкільнятами. Відрізняється? Нічого. Згадали те, чому вчили в університеті. Виїжджали з Херсона наприкінці червня минулого року, пригадує Людмила Потапова. Частина нашої родини лишилася в Херсоні, а ми виїхали, я, мій племінник і моя мама. Їхали ми 2 дні, їхати було дуже важко, а ще було важко від того, що через кожні 100 метрів були блокпости. І блокпост, відкривається автобус, заходять російські солдати. Приїхали ми у Запоріжжя, і вже з Запоріжжя волонтери нас направили сюди, до Тернополя. Людмила Потапова каже, повертатися до Херсона наразі не планують. Повертатися туди ще дуже страшно. І так, коли я бачу світлини або там відео про Херсон, мені хочеться додому. Але жах той ще не лишився, не пройшов. Дитина взагалі сказала, що я буду тут жити і нікуди не поїду. Куплю трактора, куплю корову, заведу свиней. Кажу, дуже добре. Як складеться доля, так воно і буде. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.